Як ми вам і обіцяли, маємо вишеньку на торті і, незвичайно, таку співочу. Тут Максим рвався все ж таки сказати також слово, я, мабуть, його передам краще тобі. Та ладно вже, кажи, давай, друзі, доброго ранку, ми продовжуємо бадьоре шоу, давай вже, продовжуй. Так, ми зараз перекажемо всі здобутки нашого гостя, щоб ви нічого не впустили і ближче з ним познайомилися. Значить, поїхали. Сьогодні до нашої ранкової студії завітав Сергій Лазановський. Це співак, більш відомий як Рідний, переможець талант-шоу «Голос країни 2021», а також український актор театру та кіно, диктор радіо і телебачення, український телеведучий і співак. Доброго ранку! Доброго раночку! Так багато регалій, насправді, я так це не люблю, якщо чесно. Чого? Але, ну, вже що є, то є. Ні, ну, слухай, ти це зробив? Зробив. Повністю наші професії трішечки не нам на руку, як то кажуть. Це, так, це все про мене. Ти знаєш, можна одразу додати після твоїх регалій, а що зробив ти? Отак от. Ну, взагалі, хочеться поговорити про те, що ось ці всі твої здобутки, ося різносторонність творчої, як такої, не знаю, спеціальності однієї, другої, третьої, вони допомагають тобі в плані творчої, вокальної кар'єри? Максимально сильно допомагають, особливо акторство. Я ніколи не шкодував про те, що вчився на актора і працював в театрі, тому що є такий момент, коли емоції все ж таки можна якось зібрати і трансформувати людям. Ти вже знаєш, в принципі, як це робити. Хоча для мене ця професія стала абсолютно новою і вокальною сфера, тому що я займаюся всього-навсього 2 роки професійно вокалом. І коли вийшов на «Голос країни» на сцену, це був дебютний мій вокальний конкурс. Непогано. Я до цього участі ніколи не брав. І це для мене було максимально стресово, тому що якщо в театрі в тебе є партнери, і ти працюєш, ти знаєш, що в будь-який момент тобі допоможуть, там щось підкажуть, і там хтось поприкалується, і все буде добре. То тут ти один в полі воїн. Тут вся відповідальність на тобі, і це було максимально страшно. Ти знаєш, дебют твій вражає, ти сказав про емоції. Слухай, а от як, на твою думку, от бувають же ж артисти і голос є, знаєш, і харизма є, а от через емоції вони невдало виступають. От на твою думку, як зібрати ці емоції, як перестати хвилюватися? Тому що «Голос країни», слухай, це ж так, вся Україна. Доволі багато таких запитань, і я завжди даю одну відповідь. Ми всі різні, і комусь щось рекомендувати конкретно я не зможу, тому що я слухав те, як хтось робив це, мені це не допомагало. Є в кожного своя якась, напевно, дія, яку він повинен зробити, і це потрібно от просто практика. Мені здається, що коли ти виходиш на будь-яку сцену, потрібно вже до того трішки попрактикуватися, бути з глядачами взаємодії, розуміти, що це, як це і як воно відбувається. Тоді все буде в рази простіше. Як ти борешся з емоціями? Я зараз, ну та ніяк не борюся. Я розумію, що люди, вони приходять на будь-який концерт по що? По емоції. Ми, як артисти, повинні їх їм віддавати. Тому я навпаки стараюся наситити себе емоціями, щоб видати там наповну на тому концерті, щоб вони запам'ятали його і все. Тобто з емоціями боротися ніяк не треба, їх потрібно трансформувати. Ні, я маю на увазі саме з хвилюванням. А хвилювання, ох, я тебе про... Ну зараз це вже краще, тому що життя після «Голосу країни» максимально змінилося. У мене вже було більше 60 концертів на різних сценах. На секундочку. Так, ну 2 роки займатися. Перемога в шоу, 60 концертів. Після «Голосу» я, в принципі, не можу сказати, що я відпочивав. Реально, завжди якийсь концерт, завжди люди, завжди глядач, тому мені зараз простіше. Але хвилювання перед початком є. Воно чому? Тому що ти ніколи не знаєш, як тебе сприймуть. Ти виходиш і думаєш, так, який сьогодні глядач? Чи він тебе от прийме таким, ну, тобто всі твої ці емоції, те, що ти транслюєш на сцені, чи от він буде холодним? І є такий момент, коли ти виходиш, початок – це дуже холодно, тобто всі такі, ну давай, ну що ти нам покажеш? А під кінець вже йде обмін цієї енергії. А є такий момент, коли ти тільки виходиш, і вже зразу така феєрія емоцій, ти такий, вау, класно. Але як борюся, я коли виходжу на сцену, я одразу починаю говорити. Так, я виходжу і розумію, що співати поки зразу не буду. Там інтро в нас є, ну, представлення артиста, і після інтро я всім одразу, привіт, привіт. Чесно, дивлюсь одразу, де стоять мужики. Так. Чесно. Я розумію, що якщо ти їх візьмеш в руки, все, всі наступні глядачі будуть твоїми, бо переважно, ну як, ну чоловіки, ну хто це, ну що це? Ну, типу, давай здивуй. Так? Непогана тактика. Жінка вже стоїть така, чоловік, ну, і я такий зразу, так, поаплодуйте цьому мужчині, дивіться, він прекрасно стоїть. Ось ведучий. Аплодують, так, всі аплодують, і він такий вже, а, ну, нормальний, ну, нормальний, то свій, знаєш. Прикольно, прикольно. Слухай, ну, якщо повернутися от до основних тенденцій зараз українського шоу-бізнесу, ну, світового, є, коли артист бере епатажем, іноді провокаціями. Так. І є суто от артисти, які зосереджені тільки на голосі своєму. Для тебе що головне? Напевно, сукупність всього. Ми зараз, ну, насправді, я ще в пошуках якогось свого амплуа, я десь розумію, що
ну, взагалі, насправді, як працює шоу-бізнес? Ти повинен змінюватися хоча б кожних 5 років, так, або, ну, краще кожного року щось в собі змінювати, щоб зацікавлювати глядача і показувати, що ти можеш бути різним, в принципі, так, не тільки однотипним. Але, ну, наразі хочеться реально приєднати все. Хоча є артисти, це залежить від того, реально, на яку ти сцену працюєш, на яку публіку ти працюєш. Бо якщо це є сцена театру, то круто буде просто там один фонарик, мікрофон на стійка, ти стоїш, співаєш, люди всі сидять і отримують задоволення. Якщо це є стадіон, відкрита площадка, тоді простіше вже обрати якийсь епатаж, максимально таку феєрію робити, шоу, щоб люди могли і танцювати теж під твої треки. Тому це все залежить від площадки. Мені ще, знаєш, що цікаво, ось ти кажеш про те, що ти виходиш одразу, бачиш чоловіка, починаєш його робити, мабуть, своїм рідним. Так, всіх ріднусиками роблю. Ось, так оце твоя фішка, ну, саме чому рідний. Так, так. Ну, це на голосі країни сталося, тому що після моїх там двох виступів мені писали різні люди, і я відповідав їм. Тобто я нікого не оминув, всім давав відповідь. Після перемоги це стало складніше, звичайно. Я не дав всім, на жаль, відповідь, бо ну не зміг фізично. Але в той момент я з ними спілкувався, ми розмовляли, і вони завжди мені говорили: таке враження, що ми тебе знаємо вже там 10 років, 15 років. Ти якийсь такий близький, рідний. Доволі часто я чув ці слова, і потім зрозумів, ну чому б не взяти собі такий псевдонім. Я прийшов до команди і кажу: слухайте, давайте до Лазановського просто додамо рідний і буде Лазановський рідний. І вони: ну давай, ми не проти. І з тих пір, з того часу я вже Лазановський рідний. А що цікаво саме на проєкті? От коли, знаєш, люди йдуть на якийсь проєкт, вони йдуть або за хайпом, наприклад, так, або за тим, щоб все ж таки перемогти. Ти коли йшов на шоу, ти розумів, що тільки перемога і потім більше відкритих дверей? Чи це було з розряду «ну я спробую»? Це було з розряду «мені треба», насправді. Ага. Це не було за перемогою, а просто до проєкту я йшов вже і справді як артист, можна сказати, тому що ми подали грант «Український культурний фонд», виграли його, зробили сольний концерт «Логін Україна», «Пароль пісня», це народні пісні в сучасному аранжуванні. І я розумів, що в мене є вже продукт, який можна, в принципі, продавати, і щоб люди його слухали, тому мені потрібно знайти свого слухача. І цей проєкт для мене був важливий тільки з того моменту, щоб знайти слухача і глядача, який буде ходити до мене на концерти. Про перемогу, ну, звичайно, у мене є така смішна історія. Я пробував 70-го сезону, і мене не взяли. Я повернувся до Івано-Франківська, сказав своїй викладачці, продюсерці Ірині Батюк, що: слухай, Іра, ну давай будемо так зараз тренуватися, щоб я 11-го сезону повернувся, виграв «Голос», і щоб вони знали, що вони втратили. Ми реально сміялися. Вона каже: ну давай, Лазановський, ну давай зробимо. Ми просто пожартували, почали займатися вокалом. На 11-й сезон я потрапляю, і стається така подія в житті, про яку я навіть не міг подумати і очікувати. Жарт життя, але тобі на користь. Ти знаєш, доленосне те, що ти сказав, ну і це, звісно, класно. Єдине, от є ще одне запитання, от ти працював у команді, був у команді Дорофеєва. Який вона тобі найголовнішу, яку найголовнішу пораду вона тобі дала? Ох, це, до речі, часто впускають цей момент, мені доводиться самому сказати про цю пораду, але дуже крута від неї порада. Я, насправді, готовий був до хейтерства, так, але коли воно появилося, мені було трішки важко, признаюся чесно. Тобто є ця негативна енергетика, яка на тебе впливає, і ти сидиш там, чи на ліжку лежиш, читаєш, і думаєш, ну чого так? Я ж просто прийшов на проєкт здійснити свою мрію. Я ж не прийшов до вас до будинку і не зробив вам нічого поганого. Але потім зрозумів, що є мільйон людей, мільйон думок, і важлива репліка від Наді Дорофеєвої була, вона підійшла до мене і каже: слухай, Сергій, так, мій чоловік Володя сказав колись, що навіть звуки природи на Ютуб мають дизлайки. Так. Я подумав про це і думаю, так, людина настільки незрозуміла істота, що їй навіть природа і місцями не може догодити зі своїми звуками. Тому що говорити про нас? Класна, тобто відношення, ставлення до хейту в тебе вирівнялося і тепер нормально? Цілком спокійно, я навіть тішуся, що вони є, тому що це є баланс. Баланс є всюди, баланс є в природі, і в нашому житті він теж повинен бути. Мені здається, що якщо всі казали, що я дуже крутий, щось було б не так. Якщо б всі казали, що я максимально поганий, теж щось було не так. А так є і хейтерство, і позитивна сторона, тому мені це подобається. Ну, давай. Бачите, вирвала слово. Дивіться, такий момент ще цікавий. Ось ми перелічили всі твої сфери діяльності, які допомагають тобі в плані вокальному. Чи думаєш ти, ну, наприклад, зайнятися там продюсерством, або ще опанувати якусь сферу, яка доповнить тебе як артиста, хореографія?
чесно, хочу почати займатися хореографією. Навіть зараз от TikTok, дякуючи цій мережі, можна трішки свої хореографічні здібності якісь показати, навчитися якихось танців, і вони коротесенькі, тобто не треба там 3 хвилини танцювати. Так, хотілося б хореографією зайнятися, а стосовно продюсерства, нещодавно з Одеси повертався до Івано-Франківська, їхав поїздом, і ну, не було місць, мене посадили до провідника, і там сиділи 2 жінки, і вони такі автентичні були, такі, от просто я сидів, дивився, розумів, що я хочу в майбутньому зняти фільм з їхньою участю. Вау, тобто вони фільм. Просто круті, так. Так, у мене вже тоді якісь ідеї зароджувалися, ага. І, можливо, таке і буде. Слухай, ну, давай також обговоримо те питання, що творчі люди, вони, знаєш, надихаються. І у кожного реально свій спосіб, там іноді навіть такий, що за голову берешся. Скажи, будь ласка, що тебе надихає? Що надихає рідного? Теж це питання досить часто звучить і досить часто чую. І я завжди кажу, що надихати може будь-що, навіть то, що ти прикидаєшся зранку, відкриваєш очі і бачиш, який прекрасний світ. І нещодавно я згадував реально, є такий момент, коли в будинку, ну, прибрано, все класно, але є от сонечко, промінчик потрапляє так. В віконечко твоє, і там от такі ніби пелюки літають. І така класна атмосфера, як якийсь ефект HDR, тишні модний. І ти такий, вау, це просто круто. І одразу тебе може щось надихнути. Ну, в мене є декілька треків, і вони пов'язані з різними моментами. Один там із трагічним моментом, хоча старався передати максимально світлу сторону цього треку, це перший у небі. Є там не моя, ну, тобто різними. Це трек, який буде виходити 17 вересня, чим надихнувся? Так, ну, насправді цей трек, я просто йшов додому і написав своїй продюсерці Ірині Батюк, кажу, слухай, хочу якусь теж нову творчість, трішки змінити музичку, десь додати більше сучасності, щось мені хочеться. І вона якось, вона вже надихнулася моїми словами і написала повністю слова і музику цієї пісні. Хоча реп, я допомагав теж, і там, у нас там є репчина, такий момент, так. Допомагав їй дописувати його, але от це буде про кохання. Те, що в нас в житті є завжди якісь люди, які нас, в принципі, надихають, і завдяки їхній підтримці і опорі ми рухаємось вперед. Отак. Так, мені просто, вибачте, в мене як у фанатки, бачите, ну я сьогодні за жіночу аудиторію, ну пробачте. А якщо ми вже знаємо, що 17 числа буде презентація пісні, ми б могли б зараз закликати усіх глядачів, можемо сказати, де відбудеться, коли відбудеться, на яких платформах можна послухати музичку, все можна сказати нашим глядачам. 17 вересня на ютуб-каналі, обов'язково в моєму ютуб-каналі, Сергій Лазновський, дивіться прем'єру «Більше неба», і також 17 вересня на всіх музичних платформах ви зможете завантажити цю пісню і слухати її в себе вдома. Ну і буде прем'єр багато на радіо, тому вона буде, я думаю, крутитись всюди. Клас. Ну, супер. Все, уточнила? Так, тепер задоволена. Задоволена жінка в студії, задоволена. Це дуже добре. Я дуже тішусь, коли так, навіть після концертів. І врахуй момент, це ще не було концерту. Якщо ми заговорили про концерт, одразу запитання, а коли концерт, дівчата? До речі, сьогодні в Києві музична прем'єра від Музвар, і там буде мій виступ. Тому, якщо хтось має бажання, приходьте о 19:30 початку. Так, всі все записали, всі зрозуміли, де шукати. Я тут, бачите, намагаюся максимально вибивати для вас корисну інформацію, тому що ці чоловіки інколи не колються. Так, так. Все, поговорили? Так. Можемо продовжити? Ну, Максим, ну, бачите, так завжди. Це ущемляють жінчин. Максим. Слухай, скажи, будь ласка, от є одне таке нагальне питання. У всіх людей, які досягли певних цілей, вже знаєш, вони медійні, є у кожного свій секрет того, як долати невдачі. От дивись, 10-й сезон тебе не взяли. Тобто для тебе це була мотивація стати кращим, щоб прийти на 11-й. От, власне, питання, як не ламатися під натиском невдач? От на твою думку. Оточення. Знайти людей, які будуть вірити максимально в тебе, які будуть тебе стимулювати рухатись вперед, і з кожного дня будуть тобі казати, знаю, що буде важко, але ти не здавайся. Бо, в принципі, всі ми це розуміємо, але важко іноді з цим погодитись. Тому завжди шукайте потрібне оточення. От в мене, насправді, до 25 років було максимально різне оточення, не зовсім розуміло мою творчість, і коли я там вже сидів вдома і зрозумів, що ні, я так не хочу, все, потрібно щось змінювати. В той момент, коли я так подумав, на шляху почали зустрічатися люди, які реально, ну, от
побачили мене з іншої сторони, побачили в мені можливості і такі, слухай, чому ти ще досі нічого не робиш для цього, давай працювати. Все, і тоді з цими людьми мені стало в рази простіше. Тобто, мені здається, що якщо от я на 10-й не прийшов і не було б цих людей поруч, можливо, я на 11-й не пробувався. Хоча в мене, типу, був такий запал, от я така людина, мене не беруть, ага, я поведу, що я можу. Так, тобто, я буду працювати, але все-таки, коли є додаткові моменти, тобто ці люди, які тебе стимулюють, в рази простіше. Так, ну, в принципі, я з тобою абсолютно згоден з приводу того, що твоє оточення повинно бути правильним. А от які саме люди твої? От найголовніші риси характеру людей? Чи, що повинно бути, щоб вас об'єднало? Ну, знаєш, мені дуже часто приписували те, що я така світла людина, що я такий дуже хороший хлопчина і тому подібне. Насправді, це те, що хочуть люди бачити в мені, і я їм дозволяю це бачити в мені, але теж в людині повинен бути баланс. Повинно бути щось хороше, але повинна бути родзинка, трішки стервозності. Тобто, ну, в нашому світі насправді важко вижити тільки тому, хто буде наївно вірити в те, що ми живемо в рожевих окулярах. Такого немає. Тобто, ти повинен мати якийсь стержень в собі, щоб рухатись далі. І мені імпонують люди, які не залежать від чиєїсь думки. Тобто ти можеш їм сказати, вони тебе почують, але вони мають свою дорогу, свій шлях. Ти або їх підтримуєш і з ними разом йдеш, або вони тебе тоді просто не будуть. Тобто люди, які мають свою власну думку. От я просто така людина. Ну, я тебе зрозумів, що вони тебе повинні віддзеркалювати, так? Так, віддзеркалювати. Тобто от я рухаюсь, ви рухаєтесь зі мною. Якщо ви не хочете рухатись зі мною, вибачте, я був радий з вами познайомитись. Так, просто не заважайте. Слухайте, ну на цій прекрасній ноті, ну, мені все подобається, тому ми ще раз вітаємо тебе з перемогою. І, знаєш, карколомних тобі звершень. От реально, підкорю світ. Так. І, знаєте, все ж таки, підсумовуючи також інтерв'ю, от те, що потрібно знайти своїх людей, вони підтримують вас, і разом ви прийдете до свого результату. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Нагадаємо вам, що ми разом з вами кожного ранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран, і ми обіцяємо вам багато цікавого контенту. Переходимо зараз на YouTube-канал «Правда тут», підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємний коментар і не забуваємо, мене звати Макс Сербін.